Відкритий діалог із громадою. Активісти об'єднання «Самопоміч» провели анкетування серед івано-франківців та запитали про напрямки, за якими першочергово потрібно розвивати місто. Все для того, щоб у виборчій програмі максимально врахувати думку мешканців стосовно нагальних проблем Івано-Франківська. В анкетах є вказано кілька позицій. Мешканці, відповідно, ставлять галочку проти однієї, проти двох, можуть написати щось інше, можуть відмітити всі. І ми тоді проаналізуємо ці всі анкети. І обов'язково візьмемо до уваги і врахуємо, коли будемо представляти свою програму на виборах. Мешканці кажуть, з переліку перспективних напрямків, запропонованих «Самопоміччю» в анкеті, важко вибрати один, адже їх усіх варто впроваджувати на практиці. Найперше, треба залучити інвестиції до міста. Це призведе до розвитку інфраструктури, до збільшення кількості робочих місць. Відповідно, у людей стане більше грошей. Відповідно, люди будуть більше грошей залишати тут у місті, відпочивати, і місто стане комфортним для життя. Вважаю, що це дуже цікава акція «Самопомочі», оскільки так або у такий спосіб свою програму ще не формував ніхто ні з кандидатів, ніяка політична партія. На акцію відгукнулися чимало мешканців. Кажуть, цінують те, що претенденти на крісло мера йдуть на зустріч людям та запитують у них поради.